кохання. Воно для кожного своє. Воно настільки різне і щоразу неповторне, що йому не можна дати чіткого визначення. Коли люди друг друга розуміють, обожають, обнімають, цілують кожен день. Це коли, от некоторі кажуть, бабочки в животі, і коли хочеться чоловіку віддавати. Це коли в сім'ї мир і порядок. Кохання – це коли ви розумієте один одного. Коли? Когда вот у нас в этом году будет 50 лет. Это жизнь. Это любовь. Коли, незважаючи на погоду, якщо на дворі навіть слизько, виходиш з коханою людиною на каблуках. Терпиш всі його недостатки, і навіть недостатки становляться його плюсом. Коли ви відчуваєте друг друга навіть на відстані. По утрам смотриш на неї, вона прекрасна, як на світі. Це коли моя дружина зі мною поруч. Любов – це коли ти утром готуєш їй овсянку, але тобі не хочеться, але ти це робиш. Це коли взаєморозуміння. Засипати і просипатися разом. Кохання може довго терпіти. Кохання не заздрить, кохання не звеличується, не пишається, не бешкетує, не шукає свого, не дратується, не мислить зла, не радується неправді, а радується істині. Все покриває, усьому вірить, усього сподівається, все переносить. Кохання ніколи не перестає.